Товариство з обмеженою відповідальністю «Спецавтоінвест Закарпаття», що на вулиці Прящівській, запрацювало на повну потужність. А це машина асфальтобетонної суміші за 15 хвилин чи 160 тонн за годину. Для порівняння, поруч розташований старий завод, який виробляє стільки ж за добу. Модернізований чим? Тому що стоять текстильні фільтра, він практично не дає шкідливих викидів, диму і не видно. От не виходить з труби дим, тільки пара, чиста пара. Технології які, от є щібні різних фракцій, подаються конвеєром на сита відсіюють по різних фракціях і сугубо додається по рецептурі. Бітум у нас тільки високої якості, даємо бітум ще всі присадки, адбіти для кращої адгезії. Щоб якісний вихідний матеріал вийшов, потрібно відповідну сировину. Щебеневі матеріали завозяться у нас із окремих кар'єрів. Житомирська, Вінницька області. Вони повинні відповідати їхній зерновий склад відповідним нормам. Побачити результати роботи заводу можна на вулиці Прящівській у Мукачеві, яку заасфальтували минулого року, та вулиці Івана Франка у Хусті. Варто додати, завод європейського рівня, який не має аналогів на Закарпатті, а в Україні їх всього кілька, створений за вітчизняною технологією у місті Кременчуг. Аби встановити промисловий гігант в Мукачеві, складові доставили 20 вагонами залізницею у розібраному вигляді і збирали як конструктор «Лего». Керує установкою оператор, адже вся система автоматизована. Унікальне підприємство не тільки екологічністю, а й якістю. Це все на автоматиці підігрівається. Немає перепала бітуму. Раз немає перепала бітуму, значить він краще як зв'язуюче. Щоб щебнів перевірити, то хоча б з кожної фракції, ну хоча б там годину, доки їх просушити, доки їх просіяти, кожної фракції по годині. Асфальт вже трошки довше, бо асфальт там йде зовсім друга процедура. То відбираємо асфальт, ми його випалюємо, пізніше просіємо, і бачимо результати. 10 спеціалізованих автівок для транспортування асфальтобетонної суміші та 6 для щебеневої продукції. Такий парк машин у складі підприємства. Радіус його дії 60-80 кілометрів від місця його розташування. Це пов'язано з тим, що асфальтобетонні суміші довозяться на місце укладання у гарячому вигляді і повинна отримати відповідна температура. Загалом на підприємстві працює 40 чоловік, але до кінця цього року планують збільшувати штат. У нас розширюється бітумне господарство, планується виробництво бітумної емульсії. Вона використовується для покриття основи дороги перед укладанням на неї окремого там шару асфальтобетону для кращого приживання. Тобто завод забезпечить всі складові для якісного покриття доріг. З огляду на стан автошляхів області, не могли не запитати, чи стануть європейськими дороги краю найближчим часом. Беручи технології, які використовувалися до цього часу, це вже набагато вищий рівень виробництва цієї продукції.